Мені це подобається, бо це цікаво. Спортивним туризмом Василь займається більше року. Каже, за цей час уже багато чому навчився. Зокрема, як здолати будь-яку перешкоду за допомогою мотузки та карабіну. Якщо людина має мотузку і карабін, вона може перейти через якийсь яр, перелізти, зробити собі навіс, зробити собі шалаш, щоб пережити ніч, розпалити костер і вижити. Один у поході – не воїн. У цьому впевнений 14-річний Андрій. Його спортивно-туристський досвід становить 2,5 роки. Хлопець каже, вся сила в команді. Туризм – це злежена робота всіх учасників команди. Наприклад, от життєвий досвід. Були ви в лісі, знайшли от яр. Треба якось переправити через нього. Один учасник йде через яр, натягує навісну, всі інші переправляються по ній. І так всі переходять на інший бік яру. Андрій Храпач – один із тих, хто навчає дітей орієнтуватися на місцевості та долати дистанції більші за сотню кілометрів. Займаємося туризмом, ходимо в походи. Це українські Карпати, подільські Товтри. Походи першої категорії складності, другої категорії складності, що мають протяжність в 130-160 кілометрів. Більшість викладачів Хмельницького центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді мають значний туристський досвід. На їх рахунку не один десяток походів. В центрі працюють кваліфіковані працівники, це і кандидати майстри спорту, і майстри спорту. Але загалом хочу зауважити, що дійсно це люди, які самі колись в дитинстві були вихованцями гуртків, а коли вже стали дорослими, вони вирішили далі продовжувати пропагувати здоровий спосіб життя. У центрі кажуть, бажання – це головне, що потрібно для занять спортивним туризмом. Адже таке навчання безкоштовне. Сьогодні туристську справу в закладі опановують вже 500 школярів. І цікавість до цього виду спорту лише зростає. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.